У селі Приют Єланицької ОТГ Вознесенського району прощаються з загиблим морським піхотинцем Олександром Отреп'євим. Родичі, друзі, побратими та всі, хто був знайомий з чоловіком, сьогодні тут. Олександр Отреп'єв був навідником відділення батальйону морської піхоти 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Білинського, старшим матросом. За контрактом служив вже більше ніж півтора роки. 21 січня в районі села Водяне Луганської області при виконанні службових обов'язків загинув від вогнепального кульового наскрізного поранення шиї, несумісного з життям. Особисто знав військового Євгеній Дзись. Говорить, це біль для роти втратити такого побратима. Олександра згадує як добру та сумлінну людину. Ця втрата вже третя для батальйону за останню ротацію. Сумлінним виконавчим. Добровільно виконував всі поставлені задачі, ініціативним побратимом для всього особового складу. Приїхала підтримати родину радниця голови Миколаївської облради з питань АТО Вікторія Матієнко. Говорить, на жаль, у список сімей загиблих додалася і ця родина. Всього в Миколаївській області їх вже 169. Я сама виїжджаю к родинам, так як я знаю, що це таке. Сама пережила я похорони свого сина в 14-му році. І як ні я, знаю, що це за біль. Тому я буду виїжджати, я буду працювати сім'єю надалі. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.